попасти на виставку, подивитися про події, які відбулися 10 років тому на Миколаївському майдані. Тому що для мене це зараз важливо. Лілія каже, проглядаючи світлини, відчуває силу спротиву. Відчуваю силу супротиву, який тоді був у людей, які хотіли щось змінити у своїй країні. Це, звісно, біль також, тому що це було жорстоко і рішучість. Олена Пучинян, ініціаторка та організаторка фотовиставки «Початок», розповідає, що головна її мета – показати події 2013-2014 року, зокрема, Майдан у Миколаєві. Виставка присвячена 10-й річниці Революції Гідності. А саме я хотіла показати наш Миколаївський Євромайдан. А я хочу, щоб наші місцеві знали свою історію. Тобто Миколаїв, він не стояв осторонь тих подій, він був активним учасником. Все, що відбувалося в Києві, відображалося в нашому місті. Фото Олена намагалася знайти у Фейсбуці. Пізніше співпрацювала з Центральною науковою бібліотекою. На сьогоднішній день я хотіла би, щоб всі зрозуміли, що Миколаїв, так, фортеця Півдня, а в 2013-2014 році показала, що Миколаїв – це Україна, що ми не хочемо туди, до Росії. Ми все ж таки налаштовані на Євросоюз. І це ми тоді показали. І зараз в повномасштабній війні Миколаїв – місто-герой, який відстояв. Співорганізатор виставки Володимир Алексєєв каже, на виставці представлені понад 150 фотографій. Фотографії як відомих миколаївських фотографів, так і просто безпосередньо учасників цих подій, деякі з яких, в тому числі, є тут серед нас. З 21 листопада 2013 року тут є і безпосередньо Майдан київський, і миколаївський, вплоть до подій, до лінії нападу, вплоть до березня 2014 року. Одним із авторів представлених фотознімків є миколаївський журналіст, фотограф, нині військовослужбовець ЗСУ Олександр Сайковський. Я тоді працював у редакції газети «Вечірній Миколаїв». Це був звичайний, буденний, як до нас, фоторепортаж. Але потім стало зрозуміло, що це далеко не буденне. Цілий день, зранку до майже пізнього вечора, до самого цього моменту падіння ідола. Працювали. Від того моменту, як люди почали сходитися, до кульмінації. Володимир Алексєєв акцентує на важливості такої фотовиставки сьогодні. Це, знаєте, наш код пам'яті для розуміння того, що з чого все починалося. Те, що відбувається зараз, воно розпочалося в 2013 році. Виставка триватиме ще два дні – 23 та 24 листопада з 16 до 19.00 у ДОВ-центрі, розповів Алексєєв. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.